плануючи відпочинок і вибираючи готель, ми завжди звертаємо увагу на зірковість, адже від неї залежить комфорт і рівень відпочинку. Мене звуть Юстина Чижмар, і я допоможу вам розібратись із важкою системою присвоєння зірок. Один із ключових факторів, який цікавить туриста під час вибору тимчасового житла – кількість зірок готелю. Класифікація готелів не є однаковою для всіх країн. У світі відомо понад 30 систем присвоєння зірок готелю. У Європі найбільш поширена французька класифікація готелів за зірками, кількість яких залежить від рівня сервісу, можливостей закладу, місця знаходження і ще кількох десятків параметрів. Одна зірка або категорія Д, згідно з європейською класифікацією, найдешевший готель, без додаткових послуг або з мінімальним їх набором. Однозірковий, якщо говорити прямо, то це швидше хостел, ніж готель. Все, що потрібно гостю такого закладу, прийняти душ, як правило, громадський, і переночувати. В європейських хостелах досить чисто і акуратно. В таких люблять селитися студенти, подорожуючи за мінімальний бюджет. А ось в інших країнах відвідувачами можуть бути будь-хто. Тому це не найкращий вибір, якщо ви подорожуєте із сім'єю або розраховуєте на високий рівень комфорту. Відвідувача очікує простий і скромний номер, в якому немає ні санузла, ні душа, не кажучи вже про таке, як фен або телевізор. Із мінімальною не рідкість. Зручності в номері – зручності. Дві зірки або категорія – це бюджетний готель без великого набору послуг. Як правило, зручності в номері – не рідкість. Готелі за двома зірками мають один чи два типи номерів. Двозірковий, як і в першому варіанті, обстановка вкрай спартанська, але є і покращення. Наприклад, санвузол буде не один на весь коридор. В будівлі готелю вже передбачена їдальня, що позбавляє проживаючих потреби шукати заклади громадського харчування. Цілком можливо, що в номері буде телевізор. Хоча для сімейних подорожей це теж не найкращий варіант. Категорія Б, або простіше кажучи, трьохзірковий готель – це найбільш поширений тип готелів з стандартним комплексом послуг. Готель «Три зірки» – це такий собі бюджетний варіант короткочасного проживання туриста. Для мандрівників, які проводять більшу частину доби поза кімнатою, важлива наявність ліжок, шафи, стільців, туалету, рушників. У готелі «Три зірки» прибирання та зміна постелі проводиться 1-2 рази на тиждень. Харчування включає сніданок, континентальний або шведський стіл. Сам готель може знаходитися на окраїні міста чи в будь-якому спальному районі міста. Готель «Три зірки» – найбільш відповідний варіант для туриста зі середнім достатком. Готель високого класу, в якому є те, чого не мають двох- чи трьохзіркових готелях, а також присутні різні послуги. Так, це є про чотирьохзірковий готель, або за європейською класифікацією категорія A. У номері є все, що може пригодитися, в тому числі безкоштовний Wi-Fi, сейф, а в самому готелі до послуг пропонують тренажерний зал, басейн і парковку. Прибирання номера проводиться щодня, як і зміна білизни. Більш того, чотиризірковий готель може бути не гірше, ніж готель на 5 зірок. Часто європейські готелі 4 зірки мають всі ознаки 5-зіркових. Власники навмисно знижують оголошений рівень сервісу, щоб зменшити виплати по податках. Тому готель 4 зірки може перевершити всі очікування. Ну і найвищою категорією серед зірковості готелів є 5 зірок або категорія делюкс. Це готель найвищого класу. В таких готелях є великий набір послуг, навіть ексклюзивних.
Готель 5 зірок можна вважати міні-містом. Мають декілька барів і ресторанів з європейською і національною кухнею. Магазини, перукарні і косметичні кабінети, пральні, фітнес-зали і бізнес-центри, басейни, номери від одномісних з одним ліжком до багатокімнатних апартаментів. Важливим фактором, за яким оцінюється зірковість готелю, є його місце розташування. Якщо готель розташований в центрі міста або біля станції метро, то з нього буде зручніше здійснювати екскурсії. До нових зустрічей у нових ефірах. Юстина Чижмар, я. Важливо пам'ятати, що всі ці зірки – лише рекомендації, а саме головне – з ким ви відпочиваєте. А для вас сьогодні старалась я, Юстина Чижмар. До нових зустрічей у нових ефірах. Па-па!